Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, сьогодні неділя 25 грудня 2022 року, а в Україні вже розпочався 11-й місяць, 305-й день Великої повномасштабної війни, яку ворог приніс на мирну українську землю. 305 й день всенародного спротиву, протистояння агресору, неймовірного зусилля для захисту нашої батьківщини, нашого народу, захисту життя і гідності людини. Знову упродовж останньої доби на фронті йдуть тяжкі бої, палає вогняна дуга на Донбасі, Луганщині, Донеччині. Ворог знову намагається вбивати українців теж і на наших мирних територіях. Ми вчора довідувалися, що на Сумщину знову зайшла група російських вбивць, які намагалися нищити, вбивати мирне населення, невпинні обстріли наших сіл і містечок на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Вчора потрясла усіх нас чергова е е, нелюдяна атака росіян на багатостраждальний Херсон. Ворог наніс потужний удар, удар у центр того міста, загинуло близько 10 людей і близько 60 було поранено. На Херсонщині ведуться відновлювані е е, роботи розмінування. Цієї території, і, на жаль, вчора загинуло три наших героїчних розмінувальники, які намагалися очистити цю територію від російських вибухових предметів. Незважаючи на такі драматичні обставини сьогодні, у цю святу неділю, з України, ми хочемо проголосити. Добру новину на цілий світ, що Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. Сьогодні багато християн у світі, багато синів і дочок нашої церкви, які живуть за Григоріанським календарем, святкують Різдво. Різдво Христове. Україна. Так чекає цього Різдва. Так багато хто хотів в нас це Різдво цього року вкрасти. Ворог, який прийшов на нашу землю, хоче вкрасти у нас все: наше життя, нашу батьківщину, навіть нашу церкву. Але Різдва вкрасти в українців він не зможе. Так багато було дискусій сьогодні в Україні над тим, чи взагалі можна святкувати під час війни, чи можна радіти під час таких драматичних обставин. Але ми сьогодні хочемо сказати собі і цілому світу: Різдво це є свято, яке не людина, але Бог приготував, незважаючи на нашу неміч, на наше горе і наш біль. Христос приходить, щоб народитися між нами. Небесна радість приходить до України. Так само багато хто хотів вкрасти Різдво в українців, приносячи різного роду західні віяння і бренди. Сьогодні багато хто, на жаль, цього не усвідомлюючи, піддається спокусі. Святкувати Різдво без Христа, наслідуючи різні західні, комерційні, часом навіть ідеологічні впливи, ми сьогодні хочемо всіх запросити на свято народження Христа Спасителя між нами. Хочемо сказати, що немає різдва без народженого. Змістом святкування цього свята є радість присутності між нами, живого, воплоченого Бога. Приймімо цю різдвяну радість в образі маленького дитяти, Божественного дитяти, новонародженого Христа, який ділиться з нами цією відвічною любов'ю, з небесною ніжністю. Сьогодні хочу привітати усіх синів і дочок нашої церкви з, у різних частинах земної кулі усіх християн, які святкують сьогодні свято Народження Спасителя між нами. І хочу подякувати християнам цілого світу за велику солідарність з Україною у цей різдвяний день, за те, що відмовляєтеся від е, е, зайвого світла. Щоб бути солідарними з українцями, які потерпають від браку електроенергії. Я дякую вам, що обмежуєте тепло у ваших храмах і домівках, для того, щоб бути солідарними з українцями, які потерпають від холоду, який використовує російський агресор як зброю проти українців. Але особлива дяка у сьогоднішній день від України. Скіровується до святішого Отця Папи Франциска. Вітаючи вас, святіше цим святом, ми хочемо подякувати вам за те, що ви стали осердям вселенської солідарності з багатостраждальним українським народом. Ми всі були зворушені сльозами святішого Отця на площі Іспанській у Римі в день непорочного зачаття. Коли близько 30 секунд Святійший Отець не міг говорити, але в глибокому зворушенні плакав над горем України. Ми дякуємо Святійшому отцеві за те, що він особисто став осердієм світової солідарності з нами, що організовує безчисленні е е е види. Допомоги Україні, які сьогодні Вселенська Католицька церква скеровує для багатостраждального українського народу. У цих днях, в тому різдвяному часі, Святійший Отець в чергове прислав свого посланця, його еміненцію карнала Краєвського, який е, привіз термобілизну від італійських гірськолижників, яка вже сьогодні поїхала на фронт. Яка вже сьогодні зігріває українців там, де найбільше цього потребують. Велика кількість генераторів була привезена від Святішого Отця для того, щоб освітлювати домівки тих, кого російський окупант хотів би занурити у темряву. Ми дякуємо Святішому Отцеві за ту вселенську солідарність у різдвяний час з нашою батьківщиною через такі конкретні жести. Християнської любові ми відчуваємо, що з нами Бог, ми відчуваємо, що ми не є забуті і покинуті у своїй біді, що Господь Бог приходить, щоб народитися сьогодні в Україні. Нехай ця різдвяна радість завітає до кожного дому. Вітаю усіх, хто сьогодні за григоріанським календарем святкує це велике свято. Радіймо цей день, цієї радості ніхто не зможе у нас украсти. Боже, благослови Україну. Боже, благослови наших дівчат і хлопців на фронті. Ісусе, прийди до них, народися між ними, зігрій їх своїм небесним теплом, просвіти їх своїм небесним різв'яним світлом. Боже. Новонароджений Спасителю, князе миру, поблагослови нашу багатостраждальну українську землю, Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловікулюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!